Вітаю, друзі, це «Обличчя». Мене звати Дмитро Чистяков. Сьогодні в мене в гостях моя колега, журналістка Валерія Лобач. Валерія Лобач – волонтерка, журналістка, авторка документального фільму «Чорнобиль. Повернення додому». До повномасштабної війни Валерія працювала на одному з національних телеканалів. Спершу – репортеркою-новинарницею. Згодом розвинула свою діяльність у розслідувальній журналістиці. Наступ російської армії не змусив дівчину тікати. Навпаки, Валерія взулася у берці і рушила допомагати людям. Разом із однодумцями їздила селами Київщини, розвозила гуманітарну допомогу і ліки, медикаментами і бронежилетами забезпечувала військових. Одному з підрозділів ТРО столиці у березні допомогла знайти броньовану розвідувально-дозорну машину. Не так давно Валерія повернулася зі сходу, куди відганяла дуже потрібний на передовій автомобіль. Пікап із правим кермом і ручною коробкою передач дівчина майже без водійського досвіду пригнала із Ірландії. Ось ця історія з пікапом з Ірландії. Перше, про що хочу спитати. Ви недосвідчений водій, наскільки я знаю. І їхати це тисячі кілометрів з Ірландії на схід України з правим рулем, ну це я не знаю, як можна було підписатися на таку авантюру. Я дуже обожнюю адреналінові ситуації. Це, я думаю, завдяки якраз журналістській роботі. Ми звикли до того, що постійно щось нове, щось критичне, і ти стаєш в якийсь момент залежним від цього. І коли мені запропонував мій друг з волонтерського центру «Меліос», що є така пропозиція і є така цікава нагода, мені було цікаво використати цю пригоду і для здобуття нового досвіду, і тому, що я розумію, що інші люди, які зараз на передовій на фронті, вони виконують найбільш складні задачі, аніж просто їздити. І вони так само будуть на ній їздити. І для того, щоб зрозуміти, як це важко, і підтримати їх, я розуміла, що ну треба спробувати. Якщо відверто, то я ліворука людина, тому мені було зручно. Я про це не знала, але коли я саме сіла за кермо і спробувала коробку, коробка була механічна, я зрозуміла, що я вчилася на механіці, мені зручніше на механіці, аніж на автоматі, і це цікавіше. Я в той момент, коли вже сіла за кермо, був дуже великий страх, що щось піде не так, бо інші країни, це взагалі інші поведінки водіїв, рух на дорогах. Скільки країн, до речі, подолали? Це Ірландія. Була Ірландія, Франція, Бельгія, Німеччина, Польща і Україна. Шоста Україна. Шість країн подолати. Так. Це близько 4000 кілометрів. Скільки днів ви їхали? Приблизно 3 дні в дорозі з зупинкою у Франції, Бельгії, в Німеччині. Потім я чекала документи в Польщі і повернулася в Україну, тому що їх затримали. Повернулася знову в Польщу, дочекалася документів і вже поїхала через... Ніде ближче не було пікапів? Чому так? Навіщо так далеко було купувати? Тому що машини зараз дуже важко здобувати для фронту саме в нормальній якості і недорогі, тому що їх треба багато, вони вбиваються дуже швидко, і хлопці постійно потребують нові машини. І ти розумієш, що якщо купувати джипи по 15 тисяч, то коштів не вистачить на всіх. І треба знаходити щось більш комфортніше, але дешевше. І якраз в Ірландії, за рахунок того, що вони праворульні, вони коштують завжди дешевше. Британія і Ірландія – це дві країни, які розповсюджені праве кермо, але, на щастя для нас, вони і дешевше, і ми хлопцям зможемо більшу кількість купити за рахунок цього. Ось цей, да, пікап, правильно я розумію? Так, так. Оце ви вже радієте, що ви доїхали на ньому? Це ми радіємо, що ми доїхали, і я вам розповім дуже цікаву історію, тому що цей пікап їхав від Меліуса до 93-ї бригади. Я знала, що він їде кудись хлопцям, я не знала цих людей, і мені, в принципі, не було різниці, кому везти, головне, щоб у хлопців була машина. Але на зворотньому шляху, коли я вже з Києва поверталася за документами в Польщу, забирати цей пікап, який там стояв, мені мій друг телефонує і каже: ти хотіла своїй подрузі в іншу бригаду машину, ти просила. Дівчата, ось ключі, забирайте. Хлопці поступилися цією машиною, мене ж мурахи. Клас. І я
я плакала десь 2 дні від щастя, тому що я розуміла, що ми їм привеземо іншу машину. Ми, до речі, привезли іншу в той же самий день. Mm-hmm. Ми гнали вже 2 автівки. Але з вашою подружкою, з нашою подругою, так. Ми, ось ця команда, яка стоїть, 3 людини, це наш священник з Сум, чоловік без заблюреного обличчя, він ага. також гнав з нами машину, тобто там така різноманітна команда, угу. яка зібралася в одне і відвезла ці автівки. І, до речі, подруга вже... Вона з перших днів військова, і я розумію, що їй потрібна постійна підтримка, особливо від мене, як від друга. І підтримка потрібна не лише фінансова, вона має бути більш, мені здається, емоційною. Це дуже важливий момент, про який треба казати, тому що зараз військові не потребують кожен день запитання, може, у вас там шкарпетки закінчили, що вам потрібно передати. Вони хочуть звичайної емоційної підтримки, людських розмов, які були раніше. Які були у звичайному житті, коли ти розповідав, як в тебе справи, і питав, як у людини. А зараз ми, на жаль, маємо таку сумну ситуацію, коли у військових запитують лише, а як там на фронті, а що там? І їм трішечки важко про це спілкуватися кожен день, бо їм хочеться почути якусь позитивну нотку, можливо, від вас, як від друга. І це важливе питання, яке мають зрозуміти люди, тому що, коли ти близький друг, ти маєш розповісти, що сьогодні ти пив якусь смачну каву. Моя ситуація з нею. Я знаю, що вона обожнює бананове молоко. Його на сході не існує. Так, його не існує. І це була наша фішка при зустрічах. І я розумію, що коли я їй розповідаю свою історію про те, яке воно тут смачне і що воно в Києві є, їй від цього неприємно. Вона радіє, що в мене наповнене щастям життя, тому що за рахунок того, що вона там, я маю можливість. І за рахунок військових ми маємо можливість цим насолоджуватись. Але якщо ви любите дуже своїх друзів, ви їх купуєте, ці товари, які їм подобаються, і відправляєте новою поштою, бо вона дійсно там працює. І ви можете доставляти радість своїм близьким, які на фронті зараз, за рахунок маленьких деталей, які були у вас колись у цивільному житті. І не забувати радіти цим деталям зараз, тому що у вас є можливість за допомогою цих людей. Про вашу подружку ви сказали, що вона з перших днів пішла, але ви ж вона теж була журналісткою, правильно, до так. війни. Як це було? От вам телефонує ваша подружка, з якою ви працювали, так? І каже, я йду на війну. Дівчина молода. Ми з нею з такими характерами, які не хочуть сидіти вдома, не хочуть займатися спокійними справами, нам постійно потрібно підтримувати свій емоційний стан якимось правильними речами. І інколи ці речі, вони дуже небезпечні. Я з перших днів почала займатися активним волонтерством зі своєю командою, а вона почала служити в ЗСУ. Я зрозуміла, що ми з нею на рівних зараз фронтах, просто в різних областях, скажімо так, з різними умовами, і ми маємо також одна одну підтримувати. Ми постійно щось знаходили військовим своїм друзям, як волонтери. Тобто від найменшого там взуття, шоломи, броники до найбільшого. В нас, до речі, є класна фотографія з БРДМом. Угу. Наш колега Ярослав, засновник волонтерського центру «Чорнобиль», передав БРДМ свій власний на користування хлопцям, мабуть, на 2-й тиждень. І коли ти телефонуєш і кажеш своїм друзям військовим, у нас є для вас машина, і вони такі, яка БРДМ, вони такі, що? Нам почулося? В сенсі, ну, у нас є, в нього від попереднього бізнесу залишилися експонати, які не знищили росіяни під Чорнобильською зоною, тому він може його передати. І я розумію, що люди просто шаленіють від щастя, тому що їм щось дали. І, на жаль, в той момент було важко, тому що дуже слабенько відчувалася підтримка від держави, тому що, ну, дійсно, мені було дивно, що телефонують хлопці військові, дівчата військові, і кажуть, в нас нема взуття. Ну, не очікували, мені здається, просто таких масштабів, що не було якогось порядку. До речі, це наш колега з того ж самого каналу, з якого і Наталка, і я, тобто це у нас
вас якась така дружня колективна робота була зібрати всіх, хто куди пішов, і підтримувати оцей зв'язок постійно під час війни. Так, така журналістська допомога. Так. І я знаю, що так ви сказали, що на другий тиждень буквально це для тероборони ви знайшли цей РДМ. Так. Як це взагалі було? От тоді, от де знайти тоді волонтеру, другий тиждень війни, потрібен броні, ну, бронемашина. Де брати? Тут якраз цікава ситуація була в тому, що хлопці не мали змоги просити про такі машини, бо дійсно, а де брати? А в нас ситуація була наступна, що у Ярослава був Чорнобильтур, який виставляв ці броніки під десятками, як туристичний об'єкт. Можливо, ви пам'ятаєте. Я навіть був на цьому броніку, ось, так я туди і їздив. І ось один звісно. Бронік вони забрали ще до початку повномасштабної на, скажімо так, збереження, реабілітацію. Mm-hmm. І дуже правильно вчинили, тому що інший, який там стояв під десятками, орки розбили. Розбили, як тільки заходили туди. І найприємніше було зрозуміти, що одна машина в строю, вона стоїть там в гаражі, і вона в нас збережена. І він зранку прокидається і такий, я хочу його віддати на користування, я потім будемо його відновлювати, навіть якщо його будуть там якось калічити і щось з ним робити, нічого страшного, відновимо. Але найприємніше було зрозуміти, що всі підприємці, які в Україні зараз є, вони от одного ранку прокинулись і сказали, в мене є власність, я її віддаю. Мені не шкода, бо це задля допомоги Україні, взагалі державі. Не лише комусь там передати, не лише тому, що це наші друзі, чи це наша бригада. Він не знав цього хлопця до цього. І я розумію, що ну по факту він віддав чужим людям. Але йому було не шкода, тому що зараз підприємці намагаються підтримувати всіх, хто є на фронті, будь-якими можливостями, навіть коли в них нічого не залишилося. І, до речі, важка тема щодо підприємств зараз. Я розумію, що їм дуже заважають функціонувати під час війни. І дуже важко продовжувати допомагати, робити збори на ті ж самі машини, на ті ж самі броники. Дуже важко людям продовжувати, тому що бізнес їх ламається за рахунок того, що зараз неналежні умови саме від і людей, і держави. Тобто важко якось знайти комунікацію, хоча мені здається, пройшло там майже півтора року, якось воно мало б налагодитися. Але все одно я думаю, що якось часом я маю надію, що в нас всі в державі будуть жити дуже дружньо і допомагати один одному, тому що українці зараз зловили особливий вайб загальної сім'ї. В нас немає чужих. Ми зустрічаємося на якихось виїздах волонтерських. Я обіймаю бабусю, чужу для мене людину. Вона плаче, ніби я її онучка. Вона обіймає, рада мене бачити, ніби ми жили все життя разом і довго не бачились. І я розумію, що зараз українці, вони настільки сильно об'єдналися, що стали однією сім'єю, і вже нема того, що ось там раніше, пам'ятаєте, там ой, хтось проїхав неправильно, ще щось, хтось там дорогу не так перейшов, і ти одразу сваришся. Нема цього. Ти просто хочеш, щоб воно поскоріше вже закінчилося, і ця сім'я зажила щасливо. Головне, щоб цей вайб нікуди не зник після нашої перемоги, тому що ну буває таке дійсно, що зараз піднесення, а потім якось все забувається. Але я думаю, що завдяки таким людям, до речі, як ви, такого не буде. Я вже зрозумів з розмови, що ви трохи залежна від адреналіну, правильно, людина. Так, так. Це ми вже зрозуміли, тому що ви пікап гнали з Ірландії праворульно. Я не знаю, я вчуся зараз на механіці, мені взагалі це важко. Як можна... Катастрофа взагалі. Маленька таємниця, мене дід на тракторі вчив водити, тому механіка на машині – це нормально. Тоді так, тоді зрозуміло. І ви їдете на схід. Окрім того, що ви приганяєте цю машину в Україну, то ви ще й везете її прямо туди. Ви ж розумієте, що зараз будь-яка поїздка туди може бути останньою. Навіть в деокупованих містах волонтер був в мене в гостях, він розповідав, що їхав в Ізюм, вже деокупований, мирний, і там за 100 метрів від нього машина підірвалася на дорозі. Ну як можна їхати? Молода дівчина і не боїться.
Є основний і головний момент, про який я кожен раз згадую, що війна в нас була не лише на Сході. Війна в нас постійно триває всюди. І коли в нас були окуповані міста Київщини, ми також їздили з волонтерами. І в перші дні, коли росіяни почали відходити від Чорнобиля, ми їхали в Іванків з волонтерською допомогою. Коли ми проїжджали по дорозі, ми бачили там близько 20 мін, просто накидані ось купами на дорозі. Ти маєш якось їх об'їжджати, щось викручуватися, тому що тобі потрібно до кінцевої точки, бо там люди помирають з голоду, від хвороб, тому що нема ліків. І ти от з цими думками ти їдеш, і ти розумієш, що треба просто бути обережнішим. Тоді за нами, у нас їхало дві машини, ми і тероборона, яка нас супроводжувала. За нами ще відправили знайомі два буси гуманітарних, які підірвалися. З екіпажем, з усім. І я розумію, що так, не всі змогли доїхати. Ми тоді, слава Богу, повернулися. Ми вже зранку прокинулися, зрозуміли, що так, небезпека була, але це нас не зупинило зробити це наступний раз. Тобто, коли ти їдеш, ти не розумієш це? Ти розумієш, що в тебе є кінцева точка. Ти розумієш, що ти не можеш доїхати до міни, побачити її і повернутися додому. Бо на тобі... Ти на себе кладеш особливу відповідальність, яку ти маєш дотримуватися весь час. Якщо ти вже називаєш себе людиною, яка може комусь допомогти, і ти телефонуєш і кажеш, там, я зараз їду на виїзд, а потім, ну, вибачте, там, в мене не вийшло, мені страшно, так то теж можна робити. Є люди, які бояться, і цього не треба соромитись. Треба повертатися, якщо ти не впевнений в своїх силах, якщо ти перехвилюєшся за своє життя. Але я розумію, що із під Чорнобилем, коли ми їздили. І зі Сходом в нас є ситуація, коли ти їдеш на Схід, ти розумієш, що там хлопці зараз без авто, до прикладу, або без якихось засобів екіпірування. І ти розумієш, що якщо ти привезеш через два тижні через когось, бо ти забоявся, ти не поїхав, чи якось затримуєте ви цей вантаж, то... Не факт, що хлопці виживуть за цей час, тому що в них чогось не вистачало в цей момент. І ти розумієш, що коли ти вже їдеш по дорозі, так, є можливість того, що щось трапиться. Перше, треба бути дуже обережним, дуже треба слідкувати за дорогою. Ми кілька разів натрапляли на розтяжки лєски ось ці. Як їх побачити, коли ти їдеш на швидкості? Коли вона в тебе на капоті, і ти такий просто дивишся на дзеркало, ну, на лобове скло, і ти розумієш, що о, ніточка, давайте задню здавати обережненько. Це, до речі, було в Бучі зі знімальною групою моєю, коли ми знімали сюжет. І в лісі. Ми додумались. А, ну, треба ж поїхати в ліс, так, після поїхати в ліс. Тобто, я розумію, що да, ну, це мої вже проблеми. І я розумію, що це моя відповідальність, і вона лежить виключно на мені. І коли ти їдеш до бригади конкретної, з конкретною посилкою, коли ти приїжджаєш туди, люди інколи зустрічають тебе з новинами. У нас там 2/300 і 5/200. І ти розумієш, що треба робити більше. Тобі здається, що цього недостатньо і треба ще, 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 ще. І я розумію, що війна – це якраз про нескінченну допомогу, яка ніколи не закінчиться. Це постійно щось потрібно. І ти не можеш зупинятися і думати про щось інше. І найголовніше – це дійсно, якщо ти боїшся, не робити цього. Дуже багато людей, які виїхали з України, тому що вони бояться. Особисто я за. Я їх не засуджую, тому що людина, яка не може функціонувати тут, і створює стрес для соціуму, вона більш небезпечна, ніж коли її тут немає. Якщо це жінки з дітьми, або ще якісь інші люди. Я розумію, що краще відситися десь там, і люди, які люблять адреналін, не думають головою, не їздять панікери. В ліс, не панікери, вони будуть працювати. Вони будуть працювати мовчки, постійно, і намагатися знаходити якісь виходи. І це важливо, щоб не було паніки. Бо якщо ти береш з собою людину,
людину в команду, яка нервується дуже сильно, то це підриває повністю весь дух команди, і всі починають думати про те, а що буде потім. Тому найголовніше, навіть якщо страшно, не показуй емоції, бо буде ще більш страшно всім іншим, бо тоді точно щось піде не так. Ви саме через те і не виїхали, так? Хоча могли виїхати. У мене був родич, який мене чекав якраз там десь на пляжах, і я от думала, що почнеться війна, я вийду, але от 24-го я зранку прокидаюся, я така, ні, так, треба щось робити. І я переконана, що це більше через те, що раніше я займалася волонтерською діяльністю, але це стосувалося там виключно якихось притулків, тварин, інколи допомагали безхатькам, тобто це мінімальна якась допомога, але вона десь всередині лежала. І зараз я не можу себе вибачити, якщо щось десь трапилося, якийсь вибух, якийсь приліт, а я не зняла цього як журналіст, або я не допомогла тим людям як волонтер. Я розумію, що мене дуже всередині все перевертає, мені хочеться це робити, бо я розумію, що це покликання. Я впевнена, що ви, як мій колега, розумієте, що саме покликання журналістської діяльності, воно завжди ламає всі адекватні думки про те, що це небезпечно. Якщо там пожежа чи вибух, ти їдеш із горящими очима, бо ти можеш транслювати це на світ. В нас, до речі, є виставка зараз в Німеччині, в Польщі, на яку ми відправили з моєю командою попередньо, от якраз з волонтерським центром «Чорнобиль», ми робили фотографії під час виїздів. Дуже чуттєві, дуже вони кадри були, так, виставки, до це речі, кадри виставки. І я розумію, що це можливість транслювати Європі головний посил, який не транслюють в новинах, тому що на телеканалах показують звичайні сюжети про те, що приїхало стільки техніки, там є військові, там є якісь люди, окупація, але вони не зазирають глибше. Я хотіла... Ми говоримо про європейські канали, ми так, які кажемо, транслюють так зараз. Бо я працювала фіксером з кількома іноземними журналістами, і я бачила їх роботу, я бачила, що вони хочуть просто показати, що таке війна, але вони не хочуть зазирати глибше. І зазирнути глибше – це коли побачити дійсно, чим жили люди весь цей час, що вони пережили і з чим вони залишилися. Бо показати, як розбомбили будинок літній жіночці, це, звичайно, справа правильна. Але запитати, а що далі, і коли вам, де вам жити, коли цей будинок буде відновлюватися, це головні питання, які хвилюють цю людину. Те, що прилетіло, це прилетіло колись. А зараз потрібні зміни. І зараз потрібні зміни для людей, в яких немає житла. Їм потрібно надавати більше допомоги, тому що волонтери просто фізично не тягнуть. Там можемо притягти там якісь подушки, ковдри, їжу, але ми не можемо купити квартиру і поселити там всіх біженців. І це потрібно робити зараз, бо люди не можуть чекати просто на вулиці. І в нас страшні події відбуваються, про які мало хто говорить за кордоном. Коли просто приліт, він тягне за собою зламані сотні життів. Ми говоримо не про приліт, ми говоримо про те, що українцям зламали життя, про те, що вбили дітей. Батькам потрібна допомога, тому що в них немає синів, доньок, ще когось, батьків. Тобто це загальна національна трагедія, яку треба відкривати глибше, я впевнена. І я сподіваюся, що ця виставка, вона показала більше, ніж могла, і хоча б в Німеччині про це трішечки зрозуміло більше. Ну, яке відлуння? Ось що люди кажуть, які приходять і дивляться? Хтось з них захотів допомагати, наприклад? Дуже багато європейців, навіть не на виставці, кажуть, що вони хочуть допомагати, але їм вже ця допомога, на жаль, набридла. А її таке часто чутно? Таке часто чутно. Я розумію, що зараз дуже важко навіть волонтерським центрам, які зараз функціонують, навіть ці машини. Чому ми намагаємося гнати більш дешевше? Тому що немає грошей, люди не дають їх. Просто вже всі сказали, рік минув,
колись ми пам'ятали про війну, а зараз ні. І я дуже хочу, щоб і в Україні, до речі, це головне, і в Європі люди пам'ятали, що війна триває, що потреби не зменшились, вони не закінчились, вони так само мають бути, як і в перші дні. Так, тоді були всі непідготовлені, і гроші відправлялись хто куди і як. Але зараз в нас вже є структури, в нас вже є волонтерські організації, які налаштовані на конкретні допомоги конкретним регіонам або людям. Ти маєш звітність, ти маєш все бачити, і є така можливість. Тобто потрібно продовжувати допомагати. І я дуже хочу, щоб в мирних містах, в Україні особливо, зараз люди пам'ятали про те, що війна триває. Бо коли я повернулася зі сходу в Київ, я 2 дні просто не хотіла виходити на вулицю, тому що це був перший раз, коли я була на сході. Я була там виключно 1 день, навіть без ночівлі. В нас не було шалених обстрілів, але після того, як я повернулася з цієї картинки до Києва, де люди, в очах в них немає навіть розуміння, і я чую якісь там вислови, що ой, як шкода, що там нема де погуляти чи ще щось. Я розумію, так, треба відпочивати, обов'язково, треба ходити, перезавантажуватись. Але при цьому треба пам'ятати і треба допомагати. І це при тому, що Київ завжди під ударами, найчастіше. Люди не реагують міст на це. Я бачу зараз, що люди на вулицях з дітьми ходять і гуляють з песиками. Я розумію, що їм взагалі начхати. При тому, що ну, ми бачили картинку з центру Києва, коли над Майданом Незалежності збили дрон. І люди це просто за цим спостерігали, хоча це небезпека велика. Він міг впасти над ними, уламки де могли заходу впасти над ними. І я розумію, що, по-перше, люди забули, що не можна знімати, не можна одразу викидати в мережу. Люди забули про те, що якщо щось летить на небі, не треба стояти і знімати. Так, якщо ти журналіст при виконанні, в тебе є якесь там конкретне завдання, окей, це одне. Але коли ти там мама з дитиною гуляєш десь в центрі міста, ну сховайся, будь ласка, тому що ми потім будемо, це країна несе ці жертви, це не лише одна родина, всі розуміють, що це втрата для всього населення. І я дуже рада, що обійшлося, жертв не було, але потрібно думати головою в моменти небезпеки і потрібно обов'язково себе берегти. Тому що зараз всі військові на фронті намагаються захистити нас, намагаються зробити так, щоб наступів не було менше, щоб не було більше захоплення території, щоб ми якось оборонялися, щоб в нас було нормальне життя. І ми маємо це життя підтримувати. Ми маємо ходити в кав'ярні, які, до речі, мають працювати, бо зараз з ними також дуже багато, я не знаю чому, дуже багато бізнесів просто закривають. Причому закривають насильно. І в мене дуже велике питання, а як нам жити, якщо у нас не будуть функціонувати якісь мінімальні речі. І я розумію, що зараз ми маємо жити максимально те життя, яке ми можемо жити, розповідати про це своїм друзям військовим, що дякувати Богу, ти живий, ти сьогодні захищав мене, і я сьогодні пила найсмачнішу каву в житті. Класно! У мене такі чудові емоції. От дякувати тобі, що ти це зробив для мене. Абсолютно. От це найбільш класний посил, який вони хочуть чути, і як ми маємо жити. Тому що ходити і плакатися, що в нас погане життя, що в нас, я не знаю, що ми маємо себе якось стримувати, ми маємо себе обмежувати. Ні. От люди і живуть одним днем. От саме тому вони і радіють збитому дрону над центром Києва. І, до речі, це ж момент єднання. Ви ж чули, які оплески були? Наче це на стадіоні наша збірна забила гол. Я розумію про це, але ну, я дуже сподіваюся, що в нас не буде у багатьох людей, хоча, на жаль, так і буде, ПТСР і все інше. Це те, з чим вже стикаються дуже багато відсоток населення, тому що люди просто стали чхати на безпеку і на життя. Тому що вони розуміють, дуже багато коментарів я бачила під час опитування журналістів, де люди відповідають: «Оу,
сьогодні ж війна, завтра може і прилетить, і мене не буде. Все, яка різниця? Але ж це не означає, що ми маємо забувати про закони, що ми маємо забувати про майбутнє. Звісно, ми маємо думати про майбутнє. Де будуть жити наші діти, в яких умовах, де будуть рости нові покоління, в якій державі. І ми маємо зараз не сидіти і плакати, яка в нас погана ситуація, а ми маємо вже змінювати державу, відміняти корупцію, працювати з органами, контролювати вже надходження волонтерські, тому що вони зараз шалені, і це треба контролювати, щоб вони нікуди зайве не входили. І я розумію, що найголовніший посил зараз – це будувати країну вже. Не чекати, коли війна закінчиться. Давайте згадаємо 14-й рік, скільки вона тривала і скільки всі чекали, доки вона закінчиться. На другий, на третій рік в Києві взагалі ніхто не пам'ятав і не вважав це війною, на жаль. І я розумію, що минуло 8 років, і люди тільки зараз, коли відчули небезпеку, прокинулися і почали відчувати це. Треба пам'ятати, треба змінювати вже зараз. І треба контролювати і органи влади, і свій емоційний стан, і взагалі ось все суспільство має об'єднуватися на зміни. Тому що коли хлопці, дай Бог, вони повернуться живими, так, вони будуть питати з нас, що ми тут робили і як ми тут жили. Це, звісно, буде абсолютно правильно. І вони скажуть, що ось я там збив 4 російські ракети, щоб вони до вас не долетіли. Друзі, що ви якось, ви якось покращили життя тут? Я дуже сподіваюся, що люди будуть покращувати це життя. Ви вже згадували Київщину, ваші приїзди туди. І дійсно, зараз про Київщину мало говорять. Ну, звісно, що зараз на слуху це Херсонщина, нещодавно деокуповані там міста Харківщина і, звісно, Схід. Але Київщина залишається із проблемами. Її звільнили, але дехто ще без відремонтованого житла, дехто досі там, не знаю, вимушений жити якось. Що там відбувається? Ви ж, я думаю, залишилися зв'язки з тими людьми, яким ви допомагали одразу після деокупації? Я вам більше скажу, що ми досі їздимо, але вже не як волонтери, а як журналісти інколи, тому що є від іноземних видань якісь пропозиції, що давайте знімемо документальний фільм, давайте знімемо якийсь сюжет про Бучу, про Гостомель ми знімали. Певно, що після Нового року або до Нового року, я не пам'ятаю точно. І зараз ми от знімали буквально тиждень тому про жорстоке вбивство окупантів. Я розумію, що люди залишаються без житла. Вони намагаються відбудовувати. В нас є круті волонтери, сміливі відновлювати. Це люди, це підлітки, які розбирають завали власноруч кожен день для того, щоб людям допомогти залишити фундамент для будівництва. Я спілкувалася з багатьма військовими, яким зруйнували будинки. В нас є дуже класний герой з Бучі. Можливо, ви пам'ятаєте, як один чудовий дідусь зі свого паркану розстрілював танки. Ось ми до нього заїхали, ми запитали його, а що у вас? Він каже, ну ось тут в мене простріляний будинок, тут. Я попросив сина, взяв кредит, будую. Все. Я розумію, що так зараз всі крутяться, як можуть. Зараз допомагають один одному українці звідусіль, тобто хтось через родичів, хтось через волонтерів, вони намагаються функціонувати. У нас дуже багато з волонтерськими центрами направлень якраз на допомогу якусь в хатніх питаннях, скажімо так, тобто якісь речі привезти, ще щось, але цього замало. Я розумію, що від волонтерів потребувати більшого не можна, тому що ми робимо і так все, що можемо. А від людей просити більше, а в них нічого вже не лишилося. Від держави просити більше, а якісь є нагальніші потреби. І ми зараз, на жаль, в такій ситуації, коли не на часі. Ось ця найжахливіша фраза, яку я можу почути, це не на часі. І це часто мені кажуть люди, які звертаються за допомогою. Є випадки, коли допомогу дають. Є випадки, коли держава надає якісь модульні містечка, де можуть проживати люди. Але ж вони там не можуть жити все життя. Їм же потрібно якось відшкодовувати це все втрачене. І в нас, на жаль, це мільйони гривень. І бували будинки в Бучі понад кілька мільйонів. І я розумію, що їм ніхто їх не відшкодує, на жаль.
Так, можливо, пізніше колись будуть якісь маленькі надходження, але з цим зараз велика проблема. Ну, ми чекаємо, що все ж таки кожен, хто постраждав від російської агресії, отримає компенсацію. За це ми розуміємо, що це не може бути одразу, коли сьогодні прилетіло, а завтра вже тобі дали новий будинок. Так не буває. Ми маємо це розуміти, що дуже багато факторів є, але ж... Дійсно, якісь нагальні потреби. Це круто, що ви це робите. Ви приїжджаєте і зараз на Київщину. А що було, коли ви вперше туди поїхали? Ви вже розказували, що повз міни проїжджали. А зустріч з людьми, коли вони, ви були, ну, чи не перші, хто до них приїхав після деокупації. Ось ці кадри, які ми бачили і в візитівці, так, з тим дідом. Це перший день після деокупації, так, ви приїхали, так, до нього. Так. Що там було? Це були сльози щастя, радості, болю. Я розуміла, що я не можу зупинитися плакати. Мені не можна плакати, бо ну це ж його біль, але я не себе на себе це так сприйняла дуже близько до серця, бо ну дійсно про те, що я казала, що це сім'я. У мене було відчуття, що це мій рідний дідусь, і за якого я маю просто страждати все своє далі життя, бо ось я не була поруч в цей момент. Коли ми приїхали в Іванків, ми приїхали з ліками, ми приїхали в перший раз там з мінімальною допомогою, ми поспілкувалися з людьми, і все, що вони хотіли, це не їжу. Вони в якихось погребах знайшли якусь консервацію. Вони нам сказали, будь ласка, ми хочемо знати і сказати близьким, що ми живі. Це було найбільше, напевно, наше завдання – це взяти номери телефонів або записати відеозвернення людей до конкретних родичів. Потім, коли ми виїхали на зв'язок, тому що в Іванківщині не було тоді ні зв'язку, нічого, вони місяць не знали, що взагалі. Ми розповіли, що в Київ не захопили, що в Україні все більш-менш нормально, орки відступають, ви в безпеці, що вам потрібно. І ось тоді вони почали розповідати родичам, що вони живі, які жахи вони пережили, в кого що було, кого розстрілювали, які сусіди залишилися живі. Тобто ти розумієш, що ти вислуховуєш ці всі історії, і ти обов'язково маєш їх передати родичам, тому що це найголовніше, що ти можеш зробити для людини зараз, це емоція і підтримка. Їй не потрібні ліки, їй не потрібна їжа, але їй потрібна зараз підтримка, бо вона весь час була одна. Одна з іншими постраждалими, а не з людьми, які можуть пожаліти. Тобто це трішечки велика різниця, тому що волонтер, як сам по собі, він виступає такою психологічною допомогою, яку він може надати терміново зараз, бо всі інші розуміють її. А ти, як людина, маєш намагатися пожаліти, зрозуміти, трохи. Пожаліти, так. І ми, коли передавали ці всі звернення, родичі плакали, так, дякую, що ви нам повідомили, ми дуже раді. І другий раз ми поїхали за кілька днів, але ми вже поїхали з великим бусиком волонтерки і зі Старлінком, бо так простіше. Ми поставили Старлінк на площі, людей десь 200-300 зійшлось з мобілечками, маленькі бабусечки такі подивилися, ой, а в мене там нема ні блютузи, нічого, я не знаю, як підключитися, там якісь кнопочні телефончики, ти розумієш, окей, в мене є, телефонуйте з мого. І вони так були раді бачити синів, бачити доньок, розповідати, що вони живі. Клас. І певно, що найскладніше – це розуміти, що є люди, які були в окупації в той момент, коли їх сини або доньки були на сході, воювали. І мені здається, що найважче, от якраз коли і діти, і батьки знаходяться на більш-менш рівних умовах, але ти, як дитина, не можеш її захистити. Тому приходять такі діти, як я, які можуть захистити і можуть якось допомогти зі свого боку. І ми тому і об'єднуємося. І найголовніше було тоді якраз побачити, що люди емоційно стабілізуються. Бо після окупації, після тих жахів, які ми чули і в Бучі, і всюди, це відновлення у психіатрів, я не знаю, скільки років. Це наша допомога, вона, як знаєте, подорожник до ранку. 5 хвилин але, і ні, все. Це перша допомога, яка необхідна, але потім потрібна довга реабілітація. Вона буде, звісно. Ви їздили багато і в Київщину, і в Славутич. Ви були там, в принципі, місто і ці місця, які для вас близькі, тому що ви знімали фільм про Чорнобиль. Так. Фільм цікавий, до речі, хто не бачив, з глядачів, подивіться. І ви розуміли тоді, на початку
початку війни, яку шкоду можуть окупанти там завдати тим місцям? Ми, звісно, не говоримо про енергоблоки, ми розуміли, що це трагедія може бути для всього світу, а взагалі... Всьому бізнесу туристичному, який вибудували останні роки туди, тій природі, тим людям, які там жили і так далі. От що, що було, коли ви дізналися, що Чорнобильську зону захопили? Перше, що було, це думка, де взяти протигази і все інше, бо я розуміла, що може бути навіть... Ну, типу, я не знала, що може бути. Мені дуже допомогли мої друзі, які працювали на той момент в туристичній компанії «Чорнобильтур». Вони якраз возили туристів до війни. Вони знали про дозиметри, про протигази, про всю небезпеку. Допомагали, як експерти українцям повідомляли, що не можна робити під час ядерної небезпеки, що можна робити, які є засоби захисту. Я розумію, що такі люди, вони також важливі, і вони також волонтери, і це також допомога інформувати. Це головна допомога. Перший страх був те, що це ядерний тероризм. Це дійсно вперше в житті я побачила, я стикнулася з тим, що ми там вивчали колись в школі, що... Що таке може бути? Що, ну, я ніколи не могла подумати, що є якась свідома держава, яка буде тероризувати ядерткою. Ну, це не вкладалося в голові. Не тільки ядерною ракетою, але й підривом станції. Так, захопити станцію. Тобто ви ж розумієте, що це на вас піде, на Білорусь піде, на інші країни піде. Ви ж розумієте адекватно. Виявляється, не розуміють. Виявляється, ми бачимо, що вони досі не розуміють. Ми можемо повзати де завгодно, і нам, в принципі, без різниці на радіацію, потім лікуватися ще кілька років від раку. Ну, тобто, я розумію, що, на жаль, росіян не можна розцінювати як свідомих, адекватних людей, які можуть відповідати за свої дії. Вони не можуть відповідати, бо вони не розуміють навіть загрози для них, для їх країни. Вони просто хочуть шкодити, десь гадити, щось красти. І коли ми спілкувалися, до речі, з людьми, які працювали і були... На тій зміні першій, яку якраз захопили орки, ми спілкувалися з працівниками, які казали, що було дуже незрозуміло і страшно, бо ми не знали, що вони хочуть. Вони постійно щось хотіли, щось змінювали. У них не було навіть плану. І оце мені дуже подобається, російська класна фраза, типу все йде по плану. Плану немає. Вони постійно якось намагаються тероризувати. Вони намагаються наносити удари. І я пам'ятаю, коли я спілкувалася зі своїми друзями в Британії, вони боялися саме ядерного тероризму, тому що люди розуміють в свідомих державах, що це небезпечно. І що від цього може постраждати все людство, а не одна країна і ще щось. І це потрібно розуміти. Я переконана, що вона ніколи не зрозуміє. Не зрозуміє, тому що ми бачимо, продовжується терор на Запорізькій АЕС і так далі. Ми це бачимо. І я думаю, що в другій серії вже вашого фільму побачимо, які наслідки, якої шкоди завдали росіяни Чорнобильській зоні, яка вже перестала бути, в принципі, зоною відчуження, вже її називали зоною відродження. Наша держава зрозуміє, що кошти треба вкладати звідкись. І той бізнес, який функціонував до війни, він якраз працює над відновленням цієї зони. Дуже багато туристичних компаній, які возили туристів до війни, вони займалися відновленням, вони займалися, якщо я не помиляюся, там були і з пам'ятками архітектури, щоб їх вносили в якісь реєстри, щоб їх не знищували, щоб будівлі залишалися. В нас зараз, до речі, навіть є вихід. Я сподіваюся, що це моя власна суб'єктивна думка, але вихід, що коли після війни приїдуть журналісти, захочуть показати ці місця, мають підприємці, які будуть працювати там в зоні, вони мають возити цих туристів
і виділяти на відновлення. Тобто працювати всі разом. І держава так само, якщо вона буде возити туристів, також виділяти на відновлення. І або робити якісь там певні донати, або ще щось. Тобто бізнес, він не той бізнес, тому що в нього є кошти, і він може ці кошти виділяти. Бо якщо бізнесу немає, коштів теж немає, на жаль. І в нас зараз спроба, поки ми не можемо співпрацювати з туристами, поки ми не можемо взагалі там користуватися Чорнобильською зоною, бо є зараз дуже багато, ми знаємо, дуже багато є перешкоджань. Ми придумали з друзями цікаву фішку. Під час створили напій. Люди, які там були на зонах обов'язкового відселення, там, де безпечно, там, де немає радіації, але про Чорнобильська зона, там є дуже багато яблук, дуже є багато бабусь. І вони, як люди, які хочуть чимось заробляти, намагаються їх продати. І ось друзі, з якими я зараз співпрацюю, вирішили створити яблунівку чорнобильську, яка буде допомагати маленьким підприємствам за рахунок того, що ми купуємо. На жаль, цей врожай обмежений, тому що 22-й рік окупація яблука, там певна кількість все ж таки, скільки змогли, стільки зібрали. Але сам факт того, що це нові прикольні ідеї. І зараз головне, щоб українці не хайпували на звільнених територіях, щоб вони не хайпували на якихось назвах, а щоб вони думали, як допомогти. Допомога населенню, допомога якимось підприємствам, при цьому поширення цієї історичної пам'ятки, це по факту вже буде історичний продукт, який розійдеться там, я сподіваюся, в інформаційному полі Європи. Це класний стартап, так само, як мені, наприклад, подобається, коли з гільз, які вже відпрацьовані, роблять якісь прикраси або роблять якісь стакани і так далі. Це примерно, це про те саме. Зараз попрошу, хочу мій улюблений колаж, щоб дали режисери, і хочу запитати про ваше хобі. Ви ж іноді відпочиваєте від того, що допомагаєте людям. Це акторство. Коли у вас взагалі є час на це? Ви ще, як ми бачимо, як модель виступаєте. Це якраз той момент, про який я казала, що інколи треба відпочивати, бо хтось за це відпочинок б'ється десь. Я зрозуміла, що після 4 місяців активної допомоги як волонтер я почала перегорати, бо в мене не було ніякого вихідного, ніякого відпочинку. Ти хочеш якось щось змінювати. І поки ти не відпочинеш хоча б 1-2 дні, можливо, тиждень, кому скільки потрібно, твій мозок не почне продукувати нові якісь ідеї і якісь нові вчинки. Тому мені прийшла пропозиція від подруги. З того ж самого каналу, моя ж та ж сама колега, нікуди ми не йдемо далі, вона запропонувала, каже, давай зробимо документи для українців, в'їзд там в Британію, якусь візу, вони допомагають. Я подумала, що окей, я в цій країні жити не буду, але перестрахуватися на випадок, тоді якраз була ядерна загроза дуже велика, перестрахуватися, щоб в тебе був в якийсь момент відходу, можливо, тут не залишиться навіть будинків, я не знала. Треба якось подумати на майбутнє. От те, що я казала, треба думати на майбутнє. Навіть якщо завтра не буде, десь інше житло має бути, обов'язково. Я зробила документи, поїхала сама, вона, на жаль, не змогла. Поїхала я на розвідку, скажімо так, а що там буде? Поки робилися документи, я згадала, що я працювала в 14 років в модельній школі. Я проходила навчання, потім у мене було кілька фотосесій. Я дуже обожнювала цю справу, тому що вона про самореалізацію. Тобто ти, особливо як ведуча, ти себе відчуваєш постійно там під камерами, а тут цієї роботи немає, і хочеться знову десь знайти ту камеру, ти починаєш знаходити якісь виходи. І я поїхала в Британію, я жила під Лондоном в Оксфорді. Перша пропозиція, яку я знайшла, це був показ в Манчестері. Туди їхати 6 годин. Я подумала, ну нічого страшного, поїду, приїдуся, страшно, інша країна, оце прикрастує адреналін, ти вже звикаєш з часом. Думаєш, ну безпечно чи небезпечно, обов'язково потрібно перевіряти компанії, обов'язково потрібно думати наперед, а що робити, якщо там щось нечисто, куди йти, куди телефонувати. Тобто, коли я продумала весь цей пак безпеки, взяла з собою друга, який мене супроводжував, я зрозуміла, що це можливо.
мене, ну, я по факту там жила тиждень. Без беку якогось звідкись. Тобто в мене в Україні було кілька показів, але в Британії я порожня людина. Я ніхто. І я приїжджаю, кажу, о, я хочу тут там з вами походити. Так, це вийшло. Це але я думаю, вплинуло те, що ви з України, все ж таки... Можливо, і я б хотіла, щоб ми цей момент також трішечки просували, і це я побачила вже на другому показі, який був через 2 тижні в Лондоні. Я знайшла оце якраз фотографія в сукні, це була з показу перукарів-стилістів. Як виявилося, люди, які відбирали мене як модель для свого показу, відібрали ще 2 дівчинки. Одна з Закарпатської області, інша з Одеси. Я з Києва. Ми зустрічаємося всі, і ми розуміємо, що всі ми говоримо українською. І потім ми дізнаємося, що наша стилістка-перукарка – українка, яка виступає на цьому конкурсі з Ukrainian Team, only виключно ми мали бути всі українцями, щоб презентувати її бренд, тому що це був, напевно, що найкращі варіанти вихід і ідея, тому що це був вау. І я розумію, що в нас був конект з дівчатами, тому що ми всі ось та родина з України, бо ми всі тут разом, вже в Британії, вже навіть не в Україні. А вона, до речі, виграла на цьому конкурсі, це було найприємніше, тому що дійсно дівчина дуже талановита, дуже талановита. І потім я вже почала підпрацьовувати, коли я туди приїжджала кілька разів, там мені по документам треба було завершити справи, я приїжджала, робила кілька фотосесій. Якраз от останній раз, коли мені треба було вже останній етап з документами, бо Британія, ми знаємо, це все дуже довго і дуже лячно, я приїхала туди, і якраз мені зателефонував мій друг Олексій з Меліосу і каже... Ірландія тут поруч, давай ми тебе купимо квиточок, там машинка стоїть. І, ага. Ну, тобто воно співпало так, що воно замкнулося, тому що я мала повертатися до нього в Польщу і звідти гнати машину, бо він мені запропонував ще до цього. І я була трішки підготовлена, тому що я розуміла, що якщо я зараз з Польщі прижену в Україну, то там 1300 кілометрів, нічого страшного, якось переживу. А тут я вже в Британії, і Ірландія не так далеко, і ну... Все, треба летіти. Класно, що навіть під час перепочинку, перезавантаження, ось так ви красою, модою все одно нагадуєте про Україну, все одно виконуєте важливі для нашої держави функції. І я думаю, що і далі будете це робити і допомагати людям. Ми вам дуже дякуємо, що ви прийшли до нашої студії, про це все розповіли, а і головне, зарядили нас гарним настроєм, який дуже важливий зараз для всіх. Дякую вам величезне. Я сподіваюся, що якомога більше українців будуть пам'ятати про війну і змінювати нашу країну зараз, чим хто зможе. Дякую. Прекрасна Валерія Лович, моя колега-журналістка і волонтер, прекрасна модель. Це була програма «Обличчя», марафон триває.